О чем ты стреляешь? Дай выбор. Мы видим, что пытается занять другую позицию. Внимание, общая информация. Все меня принимают. Севастополь плюс. Феликс плюс. Федор плюс. Мирон, все тебя слышат. Центр слышит. Плюс. Информация такая. Внимательно, к улице Грушевского. Приготовились работать, если будет движение с оружием. Доклад и работа. Беркут готовится вперед, будем прикрывать, как принято. Все плюс. Берег плюс. Тело на жестяной крыше. Кто ведется стрельба? Стрельба с района баррикад, справа от украинского отеля «Украина». Кто стрелял? Наш не работает, поэтому на крыше, он без оружия. Є запис дуже добрий, який переконує, що той підрозділ, який був жовтими пов'язками, звів стрільбу від жовтневого палацу, що вони вели стрільбу не по беззбройним людям, а по конкретним озброєним особам з числа майданівців, які в них також стріляли. Коли приїжджає підрозділ, немає ніякої інформації по бойовій обстановці. Є ще якісь уривки, одні з цих уривків. Це те, що хтось з готелю «Україна», снайпер, працює по нашим співробітникам. Тому група, яка висувалася для уяснення обстановки до барикад на вулиці Інститутській, вони йшли зразу з прикриттям, тобто маневруючи, ховаючись від снайпера. І дійсно снайпери пробували виявити тих, хто знаходиться в готелі «Україна».
Тобто, насправді, активісти Євромайдану затримали машину, в якій в багажнику була зброя. Ну, принаймні, так всі кричали. Так от, можете подивитися, що це зброя, і на ній було щось на зразок глушника. От, що хочу зазначити, що люди... Це автоматична гвинтівка. Здається, що так, хтось говорив, дивіться. І одним з перших біля цієї машини був народний депутат України Пашинський. Ось він зробив осмотр цієї гвинтівки, потім закрив машину. Як ви бачите, він наказав людям, які були з ним, сісти в цю машину, і вони поїхали. Хоча треба відзначити, і це можна почути на відео, що люди кричали, куди ви їдете? Стійте, що це за машина? Давайте понюхаємо глушник, чи стріляли з цієї зброї, чи ні. Але ніхто їх не слухав, і машина поїхала.